Отже, сьогодні тема, яку я запропонував, звучить про революцію. Якби цю лекцію читав англійською, то одразу відчував себе вплив Ганни Арендт. В неї є одна з найцікавіших книжок, хоч майже кожна її книга – це велика подія у тотальному житті ХХ століття. Тим не менш, книжка про революцію «On Revolution» є одною з, напевно, проривних, революційних, якщо хочете, в історії філософії і в історії політичної думки. І ми спробуємо тоді ці нові теорії у визначенні революції накласти на нашу з вами реальність і спробувати перевірити категоріальний апарат сучасної політичної філософії на його, ну скажімо, приспособність, застосовність до українських реалій. Але перш ніж висунути кілька тез, я хотів би спитати вас, а що таке революція? Ну, скажімо, якщо я кину пляшку, там, підпалюю якусь машину, яка приїжджає, це революція? Ні. А якщо, ну, там, зроблю винахід, який переверне технології, ну, скажімо, створю Facebook, там, революція, не революція? От у нас виникають миттєві питання до цього терміну революція, і дуже важко намацати чути справедливість визначення. Ну, я думаю, якби я 20 років тому запитав, що таке революція, я б миттєво почув просту відповідь. Це серйозна, глибинна зміна в політично-соціальному або соціально-економічному і політичному вимірі. Да? Серйозна, глибинна. І тоді б ми почали метафізичну дискусію, а переворот – це революція чи не революція? А там, ну, такі одразу будуть з'являтися теми. Але так чи інакше, ми бачимо, що є довга історія людства, скажімо, пам'ятаєте, такий неолітична революція, потім винахід вогню, це теж якась величезна революція, набагато раніше. Потім винахід держави як державного устрою, це перша велика політична революція. Ну і так ми дійдемо до англійської революції, потім до французької, потім великої жовтневої. Ну і поволі-поволі підходимо десь там до революції на граніті, помаранчевої, ну і нарешті Євромайдану. Оця тягість революції, вона лише передає одну з впливових в нашому з вами світі, в нашій освітній культурі, теорії революції. Насправді, ця теорія не вичерпує все явище і не є унікальною. Цього часу Карл Маркс і його сучасник Фрідріх Ліст вдвох створюють дві великих теорії революційних. Одна називалася теорією марксизму або наукового соціалізму, а інша теорія називалася націоналізмом. І от дві ці революції зустрілися вперше в 1848 році. Обидві теорії передбачали революційні зміни в історії. Людство уявлялось як таке, що розвивається в два способи – еволюційний і революційний. І з цим пов'язана цілий набір якихось думок, які говорять про те, що саме людство невідривно пов'язано із процесами, які ми називаємо революцією. І тут з'являється Ханна Арендт, яка в 80-ті часи говорить, ну, стривайте, ви всього лише описуєте історію у дуже непринциповий спосіб, з дуже несуворою термінологією, і не дозволяєте нам зрозуміти, що ж тоді таке революція. Просто зміна, а чому ми тоді будемо використовувати цей термін? Вона, як людина освічена на Заході, уважно ставиться до мови, та уважно ставиться до термінології, яку ми застосовуємо. Якщо радянська дійсність знищувала
змістів слів, перетворювала їх на пусті, бездонні, як ми кажемо. То і ця традиція передалася в Україну, і в українській науці, скажімо, є така дисципліна специфічна, називається політологія. Вона до науки не має жодного відношення, але вона пов'язана із застосуванням, з традицією застосування слів без змісту, без референції. І якщо ви почитаєте уважно, ті кандидатські докторські захищаються в цій дисципліні. Надалі рідше ми бачимо щось, що стосується соціально-політичної реальності. Але Арендт інакше. Вона говорить, ну, вперше ми зустрічаємося словом «революція», коли описуємо рух планети. Потім, коли застосовується слово до якихось великих політичних суспільних подій, а це 17 століття, воно пов'язано із поверненням короля назад в Англію. Славна революція. Виявляється, революція починалася з повернення. І лише пізніше, в 19 столітті, Маркс і Ліст придали їй як зміна в переході до нового. Оця зміна до нового, зміна введення чогось нового. І отут ми і зустрічаємось з тим, з тією теорією, яка починає розглядати зміну, історичну зміну як революцію. Натомість Арендт пропонує подивитися уважно на альтернативний досвід революційної культури, революційного терміну, і пропонує подивитися на Америку, на США, як відбувається революція там, і як змінюється сам простір, в якому діється політика, відбувається політика. І отут перед нами і постають дві великих культури революції. Одна, зараз це не її термін, але я буду його використовувати, потім поясню, чому, це Мойсеєва традиція. Інша – Прометеєва, це вже термін Арендт. Мойсеєва традиція пов'язана з тяглістю історії. Як пам'ятаєте, Мойсей – це великий пророк, який тільки обіцяє виконання. Жоден з тих, хто з ним пішов із рабства єгипетського, так на землю обіцяну так і не прийшов, він не став вільним. Так? Я впевнений, що багато з присутніх пам'ятає, як в 90-ті і на початку 2000-х цю метафору постійно використовували для української ідеологічної реальності, говорячи про те, ну та народжені в Радянському Союзі ніколи не будуть вільними, це рабська ментальність, вони не гідні. Тобто свободи і демократії в нас не буде, аж доки останній радянський українець не помре. Ну, були б радикальніші трохи українці, я думаю, просто дорізали народження. А там би молодь би якось там і створила свободу. Ні. Оця Мойсеєва традиція, це, як бачите, не така вже й людинолюбська. Але вона пов'язана як з націоналістичними, так і з марксистськими уявленнями. Інша традиція, Прометеєва, найвиразніше сталася саме в американській революції. В один момент створюється простір свободи, куди не закинути. З'являється політична, соціально-економічна система, яка примушує вас бути активним громадянином, активним підприємцем, активним членом громади. І той, хто має досвід помешкання якийсь тривалий час в США, знає, наскільки це втомлює. Для мене, українця, який звик до Дольче Віта під вишнями, ну, не дуже хочеться бути аж таким активним. В певній ділянці недостатньо. Ні, ти маєш постійно діяти. Мішель Фуко це називав індустрією суб'єкта, яка примушує до активності. За півтора століття до Фуко інший француз Руссо говорив, що там, в перших статтях трактату про суспільну угоду, він говорить, що суспільне тіло, політичне тіло, має примушувати громадян до свободи. Фактично, саме це і стається ось цій прометеєвій традиції. Виходить так, що там, де сталася саме така революція, запускаються процеси, де впродовж життя кожен з нас, кожен з людей постійно перебуває в революційних змінах. Що ж тоді це за революція? Це ж не соціально-економічна зміна.
Це новизна. Це здатність починати щось нове. І от тут, здається, Арендів піймала нерв того, що дозволить нам зрозуміти, що таке революція. Це категорія, яка описує не всю історію людства. Тому ми можемо тільки як метафору, і то дуже оманливу метафору використовувати для подій в неоліті, не неоліті чи в палеоліті. Те саме ми не можемо використовувати в традиційному суспільстві. Революція – це спосіб історичної політичної творчості тільки в сучасному посттрадиційному суспільстві. І тому місце, де ми зараз з вами зустрілися, по-своєму дуже символічне. Бо модернізація, розрив із традиційним суспільством на наших теренах відбувається ось тут. Приблизно в епоху Петра І, коли створюються перші модернізаційні інститути. В більшості великих імперій ця модернізація починалася з тих інститутів, які найбільше потребували раціоналізації. А це два, зазвичай. Торгівля і військова справа. Оскільки в російській державі на той час торгівля не була провідною лінією, а зростання імперії, імперська ідея була важлива, вона, здається, і сьогодні не втратила нас своєї важливості для частини колишнього населення імперії. І армія була вкрай важлива. Перший модернізаційний інститут в Московській Русі – це Кукуй. Пам'ятаєте, місце поселення західних військових спеціалістів і дорадників, які перетворювали, змінювали, робили армію Руської держави ефективнішою, здатною подолати на той час місцеву регіональну супердержаву Жечь Посполіту. І отже, ми маємо ситуацію, коли Петро засновує такі інститути, в тому числі як арсенал, який створює зброю, і утримує цілий фланг для імперії на півдні, і запускає раціональну роботу із тим, що потім, аж в 20 столітті, стане модерною Україною. Водночас, наша модернізація, раціоналізація пов'язана із заснуванням сучасних університетів. Києво-Могилянська академія, університетський статус отримує саме від Петра. До цього це був колегіум, який був створений за взірцем єзуїтських колегіумів. Але якась тут спромога, тут історія темна. Випускники самої академії, які очолили ідеологічні центри імперії, починаючи з колишнього ректора і випускника Києво-Могилянської академії Івана Прокоповича, вони запускали величезний проєкт імперії, до якої обрали не місцеву назву, Росія, грецькою мовою Русі, і яка починає розривати традицію навіть у назві. Розриви починаються вже тут. Росія – це модерне утворення, і ця імперія виникала як ранньомодерна імперія. Момент, коли запускається модернізація, коли традиція перестає бути джерелом нормотворчості, нормативності, да, і стається сучасність. Наша сучасність – це сучасність, створена нормами, які виходять з суб'єкта, з індивіда. Оце важлива відмінність. Якщо до Петра на цій території свобода, перший синонім був старина, почитайте чудові розвідки від Наталії Яковенко, то тут вже норми і джерелом нормативності, джерелом легітимності стають певні інші способи, нетрадиційні. Потім відбувається той розвиток, який відбувається в модерній часи на цій території. Щоразу революція відбувалася як заснування чогось нового. Отже, заснування Академії наук було певною революцією. Те, що вона не сталася, ми чекали аж Олександра І, який запускає справжню наукову освітню революцію. Це перша реформа,
1801-1804 років. Університети запрацювали вже добряче після війни з Наполеоном. Скажімо, наш Харківський університет реально повний курс почав давати лише в 13-му році, хоч час заснування 1804. Потім відбуваються всілякі дивні ситуації, і революції назрівали як намагання змінити соціальну реальність. Як правило, революція працює з тим, що сконструйовано у вигляді соціальної реальності. Будь-яка конструкція набирає велику кількість помилок, і як Бергер і Лукман описують це в своїй відомій книзі, вони описують це як, англійським терміном, social reality maintenance, тобто ремонт соціальної реальності. Цей ремонт може статися або як революція, коли запускаються нові способи, якими ця соціальна реальність живе, або ж не спрацьовує, ремонт не стався. І тоді соціальна реальність руйнує певні суспільства, певні ідентичності, певні території, вони розбиваються, розпадаються на дрібніші. Велика Російська імперія пережила цей період між 905 і 917 роком. Якщо в 905 році консерватори зуміли перемогти, вони підкорили собі, зрештою, парламенти, і потім розпустили парламенти, і почали цю війну. І саме війна, розв'язана консерваторами з усіх імперій, завершила імперський час. Дуже часто в нашій літературі говорять про те, що Радянський Союз – це імперське утворення. Але як такий, Союз утворився як антиімперія. Пізніше вже Сталінська революція там внесла зміни. Але території, які почали створювати власну ідентичність і в боротьбі, в політичній діяльності почали діяти так, як діяли, вони зуміли почасти відділитися, як Фінляндія чи Польща, а почасти не стали окремими, а склалися і стали засновниками цього Союзу. І десь уже в 28-29 роках відбувається Сталінська революція, яка вводить однопартійність, заборону на фракційну боротьбу і так далі, і так далі. Отже, у нас перша велика новизна була введена революцією 17-го року. В нашій традиції вона називалася Велика Жовтнева, але це дуже несправедлива назва. Велика Жовтнева – це вже ідеалізований термін, натомість Велика Лютнева чи просто Лютнева революція, це був початок. Це точка відліку, коли на величезній території великі колективи починають свою політичну і ідеологічну творчість. Вони засновують нове. От уважне читання, скажімо, протоколів Центральної Ради дають масу поживи для розуміння, що таке творчість політична. Реально люди, коли видають перші два універсали, не знають, де є територія України. Це ми сьогодні будемо малювати карти, тролінгом займатися в Фейсбуці. А реально, скільки? Дві губернії, чотири губернії, шість. Уже четвертий універсал і другий стосуються різних територій. Це витворення, цей винахід, він виховається в житті. Ви пробуєте, ви накидаєте проєкт, щось стається, щось не стається. Ви тут ця новизна і інноваційність і проявляє те, що є революція. Революція – це заснування нового, а не зміна і продовження старої традиції. Однак, оскільки я говорив про марксистську або про лістівську ідеологію, вони тлумачили апропо революцію як частину довгого заміру. Тому революціонери, які сповідували їх, що націоналісти, що марксисти,
Вони говорили не про створення свободи тут і тепер, а про відтермінування свободи. Отже, американський спосіб, да, американська революція чи Прометеєва революція – це заснування свободи тут і тепер. Мойсеєва – це обіцянка свободи, це liberation, це звільнення. Тому це стратегія вивільнення і стратегія заснування свободи. В результаті ми маємо і різний спосіб утворень політичних внаслідок тих чи інших революцій. Коли в 91-му році величезна нова революційна ситуація, ми можемо починати нове, Україна поділилася на дві великих частини. Це був важливий етап модернізації соціальної на приватну і публічну сферу. В приватній сфері ідеології працювали тільки у вигляді цього дикого капіталізму. Натомість в публічній сфері, в політиці, в державотворенні, ми користувалися переважно уже постмарксизмом, але все одно з цією стратегією вивільнення, не заснування свободи тут і тепер, або націоналістичним романтизмом руху. І знову, обіцянка попереду, да, ми маємо пройти цей веселий шлях, і, можливо, там діти, онуки колись будуть свободними. І отже, там, де логіка пізнього капіталізму чи дикого капіталізму працює, там створюються, там відбуваються справжні інновації. У нас відбувається, ну, візьмемо таке смажене, сексуальна революція. Вона починається ще в часи перебудови, однак в глибину, в село, вона приходить десь всередині 90-х, коли люди, молоді люди в селі перестають одружуватися. В містах вони перестають ще в 90-му році, ми можемо по статистиці зареєстрованих шлюбів побачити. Значить, першою ознакою цієї сексуальної революції – зміна інститутів у стосунках між людьми. Потім з'являється гомосексуалізм як відкрита зона. Да? Потім відкриваються нові способи, там, скажімо, утримання від дітей – no child movement, child-free movement. Потім ще, ми бачимо, як під кінець 90-х ось ця революція приводить к падінню народжуваності, тому, що припиняється відтворення сімей, збільшується кількість розлучень, розлучення стає нормою. Інша велика революція, яка стається в приватній сфері, інновація, яка стосується кишені, ставлення до грошей. Це досить цікава сфера, і вона варта окремої лекції, але зараз мені важливо сказати, перше, гроші починають важити, вони стають цінністю. Мало того, багато хто західних і наших соціологів називають наші суспільства, суспільства сьогоднішньої України і Росії, це суспільства грошей. Тут можна сперечатись, але принаймні як проблема є. Отже, гроші починають важити і починають нормальними стають експлуатація, найм. Що ще за 2-3 роки, там, в 87-89-му, кооператори мали проблеми з тим, щоб дозволити собі когось найняти. Це було проблеми із сумлінням. Отже, ми маємо оцю капіталістичну революцію, коли змінюються цінності. Починається приватизація якраз під час цієї революції. Це і підприємницька революція, і водночас це і кримінальна революція. Бо змінилась ситуація, старі правила не працюють, а за інерцією старі лідери все ще відтворюють старі норми діяльності. Далі, ця плеяда, яка з Кравчуком приходить до влади, вони ще діють за інерцією. Натомість тут, в приватній сфері, з'являється ціла низка нових сильних людей, лідерів, чемпіонів цієї кримінальної і комерційної революції, які стають такими потужними, що вже 94-го року, з моменту призначення ВО прем'єр-міністра Звягільського, вони починають виходити за межі приватної сфери і захоплювати пости в публічній сфері. Там, де націоналісти і романтики граються. Ну, принаймні, зупинимось на цих трьох великих революціях, які стаються в приватній сфері.
Вони настільки змінили саму тканину суспільства, культури, в якій ми жили, ойкумену, змистотворчість, життєсвіт, який породжує і дає нам з вами смисли до життя. Або прибирає її. Ненародження дітей – це великою мірою показник того, які смисли з'являються в цій частині, в життєсвіті. Або те, що чоловіки почали гинути, там, не доходячи до пенсійного віку, термін неочікуваного життя. Тільки, скільки, 5 чи 4 роки тому ми перевалили за 60. Поведінка чоловіків, вона була спрямована на надризиковану поведінку, споживання їжі, харчів, там, алкоголю, способу життя такого, що швидко припиняв біологічне існування чоловіків. Натомість в публічній частині ми бавимось ось цю постмарксизм і неолістівську націоналістичну романтичну традицію. Ми починаємо говорити про державну мову, ми говоримо про державу як втілення тієї мрії багатьох поколінь героїв, які за неї загинули. Тобто, взагалі мова про права громадян, про місцеве самоврядування, про демократичні процедури. Вони завжди вторинні, третинні і дуже швидко починають імітуватися. Бо щойно прийшов з Львівської, це для нас медикатор, вперше приходить такий собі представник олігархату до влади. Для нас це показник. Все. Олігархи, тобто чемпіони приватної сфери, приходять публічно обстоювати свої інтереси публічними засобами. Політика стає, і держава стає, насправді, республікою. Ну, до кінця Кучми два, там, певно, це було 10 тисяч родин. Після помаранчевої революції стало 1000 родин. А після 10-го року з приходом Януковича у нас відбулося там до 6 великих фінансово-політичних угрупувань, ну нехай це буде там 100 родин. Їх можна по прізвищах навіть перечисляти. Насправді ми бачили, як справжні громадяни, тобто люди, чий інтерес важить в цій республіці, ставало дедалі менше. Єдиний спосіб комунікації, який у нас залишався, це спосіб комунікації через виклик. От тоді кандидати приходили до громади і казали, ну давайте, ви мене вибираєте, я вам дорогу побудую. Ви мене... І так, в принципі, продавалися голоси, тобто громадяни відчужували, відмовлялися від своїх прав. От і маємо собі ситуацію, коли дедалі менше важило на себе. На пострадянському просторі після великої обіцянки революції 91-го року перед нами постають нові режими. От, я головний редактор журналу, який називається «Ідеологія політика». Це міжнародний реферований журнал, і він переважно виходить англійською. Є статті українською і російською, але дедалі менше. Ми вивчаємо, що відбувалося після 91-го року на території колишнього Радянського Союзу. Які політичні, ідеологічні і соціальні інновації тут з'являлися. Нам цікаво виміряти, що тут відбувається. І от ми засвідчуємо, що якщо перше десятиліття, 90-ті роки, ну, ще обіцянка 91-го року свободи і вільного ринку щось важила, на кінець, ну, для нас, для України це Кучма-2, воно вже не сильно важить. Вже це не так важливо. Однак Кучма, як ще вихідець з того рабського Єгипту або з Радянського Союзу, він знає, що якщо якась ідея потрапляє до людей, вона стає предметом публічного обговорення, на це треба реагувати. Не обов'язково реагувати там, позитивно, можна негативно. Але реагувати треба. Уже, скажімо, Янукович цього інстинкту соціального немає. Да? Він як чемпіон, вихідець саме з цієї кримінальної революції, він не знає, що таке публічність. Для них справді і досі залишається несподіванкою ті події, які ми з вами пережили за останні 4-5 місяців. Чому це сталося?
Здавалося, вся влада країну перетворила на велику систему окешування. Так, Савік Шустер візуально нам з вами показав, що навіть не чіпали, вже автоматизували цей перерахунок і збереження кешу, готівки по всій країні. І здавалося б, все було чудово, десь відбувається ця поламка. Виявляється, що злам, перелам, накоплення помилок, чим воно змушує змінювати соціальну реальність. Кожен такий радикальний злам, кожна радикальна необхідність швидко тут і тепер змінювати, ремонтувати соціальну реальність, приводить до величезних втрат. Взагалі, кожна революція сама по собі – це величезна розкіш. Це розкіш, яку можна собі дозволити раз на півсторіччя, напевно. Ми собі дозволяємо її що 9 років, приблизно, що 10. 91-й, якщо говорити там про більш символічну, це 90-й рік, революція на граніті, але все-таки будемо вважати, що 91-й, потім 2004-й, і потім 2013. Деталі коротший період. Це означає, що після кожної революції спроби відремонтувати соціальну реальність, ми не знаходили ці інновації, які дозволять розв'язати проблеми. Кожна революція завершувала масу нових проєктів, руйнувала соціальні мережі безпеки, чи мережі соціальної безпеки, погіршувала якість медицини, погіршувала адміністративні послуги, якість адміністративних послуг і зменшувала свободи громад. Подивіться, якщо Кучма ще намагається зробити реформу 2003 року, а вона мала, до речі, бути завершена 2005, про неї забуваємо під час революції, ця реформа залишилась незавершеною, а потім до 2009 року, 2005, ми взагалі бюджетні повноваження у громад забирали. Тепер всі 10 тисяч бюджетів, ось тут поряд, ви знаєте, на Печерських пагорбах, вони плануються. Тобто, замість того, щоб розв'язувати проблеми, ми їх концентрували в Києві, ми концентрували всі ресурси і контроль до ресурсів в Києві, так що ми самі перетворилися на маленьку колоніальну державу, де все, що за межою цієї окружної, це вже починаються провінції, з яких Київ все енергію і так далі. Гіперконцентрація влади і ресурсів у місті Києві, особливо тут на Печерських пагорбах, просто неймовірно, він навіть від Росії відрізняється. Там бюджет побудований на тому, щоб редистрибуцію робити нафту доларів в загальному населенні, тому цей режим настільки популярний. Ці хлопці, що після помаранчевої революції, що після 10-го року, забували про те, що потрібен перерозподіл коштів. Треба дбати про доступ до ресурсів для загального населення. І от виходить так, що з одного боку справді відбувалися великі зміни. Ми виходили на вулицю, ми домагалися зміни керівників. В центрах влади, центрами влади можуть бути адміністративні, політичні центри, фінансові, військові, силові. Люди, прізвища змінювалися. Іноді навіть групи, які контролювали ці центри, змінювалися. Однак інновація не наставала. Виконання обіцянки 91-го року не було. І сьогодні ми з вами повернулися в ту революційну ситуацію 91-го року, коли треба знову починати виконувати і засновувати свою республіку. Вже зараз в історіософії українській з'явилася навіть своя термінологія. Те, що було між 13-м і 91-м, називаємо Другою Республікою, Другою Українською Республікою. Те, що сьогодні, там, де ми є, це момент, коли ми можемо перервати дурну безмежність помилок Другої Республіки і заснувати Третю Республіку. Оця революція
для нас з вами це спроба перервати традицію марксизму і лісізму і створювати прометеєву революцію, засновувати свободи тут і тепер, повертаючи повноваження в громади, повертаючи свободу в економіці, повертаючи свободу в автономні університети, взагалі перетворюючи Україну в нову республіку. Саме Прометеєва революція нам потрібна. Дякую. Друзі, у нас зараз блок питань. Прошу перед тим, як задати питання, піднімати руку. Я буду підходити до вас, давати мікрофон. Будь ласка, питання, коментарі, репліки. Назвіться, будь ласка. Олександр, можна розповідати? Да, будь ласка. Олександр, університет Шевченка. Вопрос у мене такий. Тобто, з точки зрения того, що ви сказали, що революція — это не в принципе кардинальные изменения, а именно принесение чего-то нового. Да? Были ли тогда нынешние события и события 2004 года действительно революцией? То есть было ли там нечто новое или это просто изменение против зэков и нары и так далее? И второе, то есть функционально, какие тогда изменения реально сейчас должны, какая революция тогда нас ожидает или должна ожидать, чтобы действительно измениться? Я би запропонував взяти там, скажімо, три запитання, я тоді... Ага, ще питання. Ага. Назвіться. Анатолій Щербатюк, Пасічник. Я теж хочу підтримати молодого чоловіка, що це ніколи ніякі революції не перебільшуйте. Революції передбачають якісь ідеологічні, накопичні ідеологічні матеріали. А це просто був якийсь відчай, вибух біомаси, яка повзла туди на пагорби, де там все сконцентровано знизу свого сходу. І, будь ласка, питання. Питання полягає в тому, що це була не революція, в мою боку, а просто спроба бунту, який терором зачав вибух. Дякую. Мене звуть Сергій. Гучніше, будь ласка. Так. Ви казали про те, що зміни потрібні, щоб революція не була марною. Але бачите, яка справа. У нас країна дуже, так склалася, багатонаціональна і різні ідеї. Як скопувати цю, як ви то знаєте, в Україні є така казка про національну ідею. Як ви її бачите? Ось це. Дякую. Спеціально готуючись до сьогоднішнього дня, я вирішив перечитати літературу початку 90-х, наші дебати того часу. І виявилося, скажімо, щоб не бути голослівним, стаття 94-го року Збігнєва Бжезінського «Культура і політика в Україні». Цей розділ став частиною книжки, яка вийшла 95-го року і називається «Політологія посткомунізму». Це, до речі, напевно, книжка, яка найбільш знана в світі. Отже, про що там вже йдеться? Бжезінський, як людина досвідчена і надзвичайно розумна, яка соціальну реальність препарує, байдуже це в Китаї чи в Україні, яка відчуває там, де набираються моменти ось цих поламок в соціальній реальності, там, де потрібні ремонти. І він 94-го року говорить, що націоналістичний романтизм, який впроваджує рух в публічній сфері, приведе до поламки Української Республіки. Що держава, одномовна держава, грубо говорячи, в багатомовній країні існувати не може. Що етнічний чи етнонаціоналізм, його енергія, його креативність далеко в минулому. І повернення міста там, де Маркс уже і так знищив життєвий світ в радянські часи, це повторення помилки. Це повторення Мойсеєвої революції, фактично. Відтермінування свободи. Тому для мене важливо, і я ще хотів би ще раз наголосити, що революція — це не зміна, а саме започаткування нового. От, і
ми з вами можемо сперечатися, якраз використовуючи цей індикатор. І говорити про сучасність з вами, саме з огляду на те, запустили ми щось нове, започаткували ми Третю Республіку, чи борсаємося в тих самих помилках Другої Республіки і знову прирікаємо себе, своїх дітей, на існування в дистопії. Місце, суспільство, які імпульси, які б гроші, які б моделі не затягалися, вони не приводять до якісної зміни ситуації. Я не можу погодитись там з віччям чи біомасою. Це було повстання якраз гідних людей, не біомаса, але бунт, повстання, які скинули людину неспроможну до діяльності в публічній політиці. З'явився шанс. Цього разу цей шанс був набагато коротший і менший, ніж у 2005-му у нас було. І, здається, ми їм не скористовуємося. Я бачу, як не спрацювало щось. Ризики збільшилися. І не тільки через наші внутрішні проблеми, але у нас є і ворог. Великий ворог модернізації на всьому пострадянському просторі і ворог модернізації в Європі. Треба розуміти, що путінські заміри аж ніяк не стосуються колишнього радянського простору. Це велика похибка політичних аналітиків тут, у Києві, чи наших, там, скажімо, у братів у Тбілісі. Коли ви аналізуєте зустрічі Путіна нещодавні на Балканах, в Італії, коли ви дивитесь, як еліти Відня і Парижу реагують на путінський проєкт, а проєкт цей називається «Консервативна Європа», ви можете зрозуміти, що все геть набагато глобальніше. Це не регіональний проєкт. В травні, окрім президентських виборів, які, можливо, стануться чи не стануться, да, у нас тепер дедалі більше сумнівів, але точно стануться вибори до Європарламенту. І ми з вами побачимо набагато більшу кількість людей, які прямо підтримують Володимира Путіна. Почасти гроші, а почасти використовуючи розчарування і відчай, про які ви говорите. Бо і в Європі є відчай. Отже, це критична маса помилок, які є в соціальній реальності не тільки пострадянського устрою, але і в Європі, і вони різні за якістю, різні за причинами, але вони ведуть до повернення з цих великих надконсервативних демодернізаційних процесів. І сьогодні Путін втілює ось цей демодернізаційний порив. Він насправді лише учень Лукашенка, бо Лукашенко створив більшість моделей, які сьогодні ми використовуємо. Модель президентської адміністрації як справжній уряд. Да, і сьогодні в Україні ми знову маємо справжній уряд рибалки затятого гелікоптерного. І ми маємо також ще цікаву модель, яку втілював Янукович, яка називається вертикаль власті. Вона має назву російську і оприлюднена Путіним, але була створена саме Лукашенком і показала, наскільки вона ефективна. Ви пам'ятаєте, що класична сучасна держава складається з трьох гілок влади, да? І внизу самоуправні громади. Так от, з кінця 10-го року, коли відбулися місцеві вибори в Україні, сталося об'єднання гілок влади від верху до низу. Юлія Володимирівна в 1905 році добре це підготувала своїми інноваціями демодернізаційними. І тут ми отримали з вами об'єднання від президента і суддівської гілки, і всіх інших. І тоді ми плавно приходимо до вашого запитання. Да? Що ж робити? І, як на мене, треба повертатись до обіцянки 91-го року. Чому ми голосували 1 грудня 91-го року за незалежну Україну? Зараз ми можемо згадувати, кожен буде по-своєму правий. Але якщо ми почитаємо дискусії того часу, скажімо, листопад-грудень 91-го, то ми бачимо дві обіцянки. Обіцянка демократичної України і України,
яка дає економічним суб'єктам, суб'єктам підприємництва, свободу для діяльності. Сьогодні Україна належить до десятки найгірших, найнесвободніших економік світу. І ми є, чи донедавна були авторитарною державою. Сьогоднішні зміни, якщо ми подивимося на останній пакет, там, за минулий тиждень, ухвалений нашим урядом, Яценюком, ну, можемо бачити, що трошки буде ситуація виправлятися. Зменшується кількість дозвільних документів. Тобто тут є непоганий процес, процес правильного напрямку. Якщо ми подивимося на демократичні перетворення, тут вже більше проблем. Ця конституційна робота, чутки поки що незрозумілі префекти, незрозуміло, які повноваження громадам будуть передаватися. Тут є питання. Фактично, нам, якщо ми говоримо про перезаснування України, то ці дві ідеї мають залишатися провідними. Перше, демократична Україна, де права людини, а не права мови, або права нації мають ведуть. І друге, це місце, де малий бізнес є пріоритетом. Чому малий бізнес? Там є оця хитрість певна історична. Бо незалежна людина, яка сама заробляє на себе, ніколи не буде вірити в авторитарного лідера. Перший крок Путіна був навіть не знищення губернаторів. Згортання малого бізнесу. Потім зайнялися середнім, але треба було створити клієнтів. Не громадян, а клієнтів. Людей, залежних від бюджету. Щойно він досяг це 40%, ми вже маємо путінський ефект. В Україні ми досягли 52% населення, залежних від українського бюджету, які отримують напряму з бюджету ті чи інші кошти. Дрібні, малі, але це миттєво змінює ваше ставлення до світу, вашу громадську активність, нашу громадську активність. Отже, ламати всю цю ситуацію. У нас дуже мало часу. Я бачу, як ми вже втрачаємо можливість зміни в науковій сфері. Цей законопроект, який зараз висунути розумним, добрим, моїми колегами з Могилянки написаний законопроект, він відтворює бюрократичне правління і він обстоює інтереси ректорів монархів. Сьогодні наші університети – це ректорські заклади, які належать і працюють на одну особу. Це не наукові, не освітні заклади. І тільки дві групи, прізвища яких ми можемо назвати, їх там буде до тисячі, ну до двох, які виграють від такого законопроекту. Науковці не виграють, студенти не виграють. Ну, тут точно вже перезаснування не відбувається. Необхідні радикальніші інновації. Ще питання? Назвіться, будь ласка. В'ячеслав Шрамович, випускник Могилянки. Дивіться, зараз ми маємо трійку електоральних лідерів на посаді президента. Порошенко, Тимошенко, Тихіпко. Як ви вважаєте, ну це фактично це політики з минулої республіки, там, вистачу з вашим терміном. Чи вважаєте ви їх консервативними політиками? Чи теоретично вони можуть змінити країну? Які індикатори можуть показати? Чи вони мають якісь якості, які можуть дійсно зробити якісний злам в системі? Доброго дня. Борислава Побовська. Компанія «Стіфен та Косметик» – це австрійський бренд. Ми являємося представниками на території України. Скажіть, будь ласка, тобто це середній бізнес, насправді. І мене цікаве питання. Все-таки, як ви бачите наше майбутнє, наші шанси на демократичну Україну? І що в даному випадку середній клас, як така дієва реча, може робити? Дійсно, практично, як ви це бачите? Міжнародний бізнес, стрікова компанія велика. Питання подовж ваших відповідей попередніх. Які саме кроки треба зараз зробити, щоб не продовжувати другу республіку, а починати третю? У політичній, бюджетній сфері, у економічній там ширше.
Тобто децентралізація, федералізація, опустити зараз формування бюджетів на місцях. Дякую. Дякую за запитання. Почнемо з трьох електоральних лідерів. Важка ситуація. Давайте самі зробимо такі маленькі експерименти з самими собою. Рік, згадайте себе, рік тому. Це буде у нас що там, 13 квітня 2013. Які у нас були з вами уявлення, хто буде кандидатами на майбутніх виборах? Я відповім, напевно, зараз. Ну що, сам Янукович, да? Кличко. Ну, я це. Якщо ми подивимось, вони охоплювали понад 60% симпатії приблизно. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли жоден з них не є членом цієї команди, хто бере участь в переговорах. Ми опинилися в ситуації, коли кандидати, я боюся, що виборці не зовсім розуміють, за кого вони будуть голосувати, ця дезорієнтація, змінилася ситуація. Ми в моменті, коли сказати, що і ми самі налаштовані на Третю Республіку, дуже важко. Серед тих людей, хто не йде в першій кількості, да, не є найбільш популярним, можливо, і були би чемпіони перезаснування. Але всі троє у нас так чи інакше пов'язані із великими бізнес-групами. Тобто логіка, коли ми продовжуємо рент-сікерів, чи як воно українською, не пам'ятаєте, Вячеславе, рентоотримувачі, називаємо так. Тобто олігархи, люди, які намагаються з приватного сектору захопити центри публічної влади і отримати від цього зиск, залишаються. Їхні представники, що Юлія Тимошенко, що Петро Порошенко. Мало того, всі вони вихідці з бізнесу. Тобто це ті чемпіони, які провели революцію в 90-ті. Вони сильні лідери. Це ж не треба забувати, перемогти в революція можуть тільки дуже сильні люди. Вони тому і прийшли в публічні частини, що вони дуже сильні. Але тут в публічній сфері ми маємо ситуацію, яку маємо. Немає того, що обмежувало їхню владу. Зараз наш крок назад до цієї конституції, яка принаймні не робить президента аж таким повноважним, збалансовує його з прем'єром, це час на передишку, аби ми могли запустити справді нову республіку. Але треба вивчити уроки 20-ліття, цього пустого, жорсткого, страшного 20-ліття і засновувати державу, маючи досвід. По-перше, жодних президентів більше. Це чудовий інструмент і в тих політичних культурах, де влаштовані якісь демократичні сильні інститути, в тому числі повноважні громади, президент має зміст. Але для нас сама логіка, от хто б туди не потрапив, він буде діяти як автократ. Це буде завершуватися авторитарними тенденціями. Ющенка, згадайте, Макінець. Все одно, яка б людина туди не потрапляла, які первинні інтенції він чи вона не мала, сам інститут президента робить їх автократами. Отже, прибираємо це. Робимо представницький все-таки парламент. Парламент, який має йти з одного боку за партійними, але відкритими списками, які формуються на місцях. Ну, тут з вами згодити, що фінансування політичних партій маємо продумувати і контролювати. Можливо, це найбільша проблема. Пан Вячеслав якраз працює в тій організації, яка не один раз намагалася створити законопроекти і підзаконні акти, яким допомагали хоч якось контролювати фінансування партії. Поки що не спрацьовувало, але це якраз потужний інструмент. Отже, парламент і сильні громади, місцеві громади і районні громади. Тут виникає питання про федералізм, який сьогодні і геополітичні гравці нам підкидають. В принципі, федералізм – це чудова ідея. Але я не бачу, як ми, країна, яка складається з областей, а ви пам'ятаєте, що області – це територіальні одиниці, обрані за кількістю первинних ячеїк ВКПБ.
Ми що досі живемо в світі, сформованому партією більшовиків? Ви уявляєте, що як ці інститути, яку тяглість вони за собою ведуть? Отже, ми прибирати маємо взагалі області. Спитайте сьогодні, яка функція рулобора? От скільки споживають ресурсів, ми легко прорахуємо. Який сервіс вони надають громадам? Про який федералізм ми можемо сьогодні йти? Про які землі, які були в 16-му столітті? Якщо в 16-му, то більше двох третин сучасної України не були взагалі там вимірюваних територіальних одиницях. Почеве населення, знаєте, живе з своїми намірами. Якщо імперський час, губернії, ну, вони теж досить довільно утворювалися. І час війни, як ви знаєте, із турками. Тобто, який принцип ми можемо тоді обрати для цих федеральних земель? І так далі. Там виникає цілий ряд запитань до того, які федеральні території ми можемо зробити. І федералізм, що важливо, це спосіб самоуправління дуже інтелектуально розвинених націй. При всій моїй любові до України, при всій повазі до співгромадян, ми не належимо поки що до цих. Нам треба побудувати, давайте, систему освіти до вищого освіту. І коли, як у німців чи французів, 70% населення пройде через університети, матиме вищу освіту, от тоді ми можемо подумати і про федералізм. Якщо треба буде. Але тут і тепер треба робити сильні громади, які залишають Києву, цьому юристичному і ненажерливому центру, мінімум повноважень. Ми вже не побачили, що тут можна розв'язувати питання тільки за кошти. Тут ну, Київ не виправдав, як столиця, очікувань великої України. Отже, і цей урок треба брати. Віддаючи владу на місця, ми тим не менш не робимо кроку до сепаратизму. Адже райони і області у нас в сепаратистському руху, райони і місцеві громади в сепаратистському руху участі не беруть. От і виникає вже якийсь перший проєкт, перший нарис того, що треба робити. А от як буде з бізнесом, я би розрізняв міжнародний бізнес і місцевий бізнес. На якийсь час, да, ми колись мріяли, що 10 років у незалежній країні буде достатньо для того, щоб створити сильні, потужні місцеві бізнес-осередки і тоді запускати міжнародний бізнес, і буде конкуренція, і запрацює модель там, вільного ринку. Да, маємо те, що маємо. Не маємо дрібного бізнесу розвиненого, середній бізнес під п'ятою, був частиною цього кешування світу. Величезні корпорації належать людям, які не платять податки. Отже, нам треба перетворювати і податкову сферу, і стосунки держави із бізнесом. Згадайте, що в часи Помаранчевої революції референдум звучала думка розмежувати бізнес і владу. Цього разу навіть це не згадували. Ми вже говорили про євроінтеграцію і використання євромоделей. Ми навіть забули про цю базову думку Європи. А Європа сучасна, вона розмежувала цінні сфери, приватну і публічну, а також не дозволяла націям, етносам ставати приводом для ведення волі. Тобто французи з німцями помирилися, і у німців, і у французів політика і бізнес намагаються, ну, принаймні маємо сильні інститути, які не дозволяють співпрацю впряму взаємодії, обмежуються. Звичайно, і в самих євросоюзівських структурах є корупція, особливо це в сфері сільського господарства. І європейці шукають засоби, як це подолати. Це проблема, це обговорювана проблема, вимірювана. І вона не вирішує проблему, хто стане комісаром, хто буде в Європарламенті. Отже, і тут маємо це розуміння, що Україні потрібен час на наведення порядку тут, всередині. І це наведення без Європи неможливо, але і занадто велике відкриття ринку теж може знищити наших виробників, наші бізнеси місцеві. Тут потрібен чіткий план на 15-20 років, покрокове відкриття економіки, залучення інвесторів. Ми без інвесторів зовнішніх не можемо вижити. А якщо інвестори, вони прийдуть, я перепрошую, тільки якщо у нас буде добросудова система. Але для кожного з нас, передусім, держава є те,
що забезпечує справедливість. Тобто нам потрібен суд. І отут судова реформа. Подивіться, як ми почали діяти зараз. Про судову реформу мова не йде. Люстрація. Ми знаходимо, вигадуємо костилі для системи, яка не працює. Ми починаємо говорити про, ну гаразд, давайте простимо суддів, або будемо люструвати цих суддів. Потрібні радикальніші певні кроки, коли перед заснуванням суддівської системи не дозвіл першим особам, які були там впродовж останніх 10 років на цих місцях, займати чинні посади, проводити люстрацію щодо їхнього використання в низових ланках судових. Запрошення, є і такі методи, коли запрошують з-за кордону, з країн, де суддівська влада показала себе ефективною, показувати приклади, попрацювати пенсіонерам, суддям тут, в Україні. Ну, є цікаві методи, є інноваційні, не треба боятися шукати нових методів. Революція – це нове, революція – це інновація. Давайте останні три питання, будь ласка, візьмете руку. Максим Сидоренко, Інститут теоретичної фізики. Ви згадали, ви скритикували новий проєкт закону про вищу освіту. Можливо, у вас є якісь конкретні пропозиції, що ви хотіли б бачити, щоб революціонізувати українську освіту, вищу освіту, можливо, науку. І, можливо, ви хотіли б долучитися це до обговорення, проєкту змін до науки, до розуміння, як людина там жить науку. Анжеліка Кривова, Спілка вільних журналістів. От зачепило мене питання, звичайно, олігархату, так, який управляє всім. І наука, і політика зрощення бізнесу капіталу, а от ще мене зачепили питання журналістики в Україні, оскільки, от як з цим боротися? Ми бачимо таку мімікрію, журналісти то хороші в нас, то на боці нас всіх майданівців, то навпаки вони так мігрують, і то вони нам подобаються, то ні. Що робити? Як взагалі? І ще одне таке питання з цього виникає. Олігархія править усіма сферами життя, і це надмірне пристрасть до збагачення, яке нав'язане навіть кожному з нас, що ми всі прагнемо. От би як вони, багато хто, зайшов в Межигір'я і сказав, от би і мені так. Оце дуже, мені здається, великий порок суспільства, який і сіє оце надмірне збагачення, звідси хабарництво, звідси те все, чому ми так погано живемо, прірва між багатством і бідністю. Як це подолати, на вашу думку? Тобто журналістика і залежність, і більше ще питання, як поламати хребет олігархів. Вони ж не віддадуть нам це, що награбували, так? Дякую. Я бачу ще питання. Ну, може, передамо все-таки тому, хто не запитував. Дякую. Катерина Одарченко, Інститут демократії та розвитку. В мене питання щодо цінностних орієнтирів. У Росії понад 60% людей реально ототожнюють себе з великою державою. І вони готові поступатися деяким добробутом заради ототожнення з цією великою державою. Тож питання, як впровадити ціннісні орієнтири в Україні? Ми здатні на це самостійно, чи потрібно кликати варіант? Дякую. Дуже вам дякую. Це взагалі державництво. Це величезна наша проблема. Почну тоді з останнього запитання і повернемося. Цікаво, що обидві ідеологеми або ідеологічні тлумачення цієї Мойсеєвої революції, націоналізм і марксизм, вони є державоцентричними. Україна опинилася в ситуації, коли ідеологічний конфлікт відбувається лише між двома альтернативами, яка одна одної гірша. Що націоналістичне державництво, що марксистське державництво. Третього з цього лібертаріанського, ліберального, анархічного, нашого рідного анархічного, і того немає як співбесідника в цій конкуренції. Дві консервативні, дві державницькі думки не дають нам розв'язання і подолання києвоцентричності, гіперцентралізованої київської держави. Тому, певно, ключовою реформою я і бачу
все-таки навіть не судову, а передусім місцеве самоврядування. От коли ми в громаді займаємося нудними справами, маленький бюджет витратити на ось цю територію, ми починаємо бути дуже раціональними людьми. Да, грошей мало, нам на 100 гривень треба вибрати. Ми або дитячий садок там скло поставимо в шинках, або новий водогін проведемо. Що важливіше в цей рік? І почнуться дебати. Ми маємо продемонструвати одне з одним, навести аргументи, вирішити і разом зробити. Ми вчимося довіряти одне одному, використовувати свій розум, а не серце. І дбати про те, щоб ті, хто потрапляють там у вищі ешелони влади, були нашими партнерами, а не ті, з ким ми раз на 5 років будемо торгуватися під час виборчої кампанії. Якщо ми самі будуємо собі дороги, нам не потрібен депутат-патрон. Ми перестаємо бути клієнтами. І ми перестаємо бути державницькими. Ідеологія етатізму, державництва в найгіршому розумінні цього слова. Олігархат і ЗМІ. Ну, справді, олігархи настільки сильні, та люди, які опинилися, виграли у цій страшній війні всіх проти всіх в приватному секторі 90-х, вони настільки сильні, що подолати їх одразу, одномоментно, виглядає неможливо. Навіть в цій кривавій революції першим результатом було посідання нової олігархічної групи посади. Да, міністр внутрішніх справ, касир партії стає виконуючим обов'язком президента, потім губернатори, олігархи. У нас в історії, якщо ви подивитесь уважно, губернатори ставали олігархами, а олігархи губернаторами ще не були. Тобто глибина проникнення олігархії після революції була глибша і більша. Якщо, знаєте, є такий дуже прагматичний аналіз перетворення після революції, хто які посади посів. Якщо ми це проаналізуємо, ми побачимо, що революція була олігархічна. Чи хтось з вас тут виходив за інтерес Коломойського? А хтось виходив за інтерес Гайдука? Ну теж непогана людина, але є оцей груповий класовий інтерес, який поки що виграв. Вони надто сильні не тільки в силу там своїх грошей. Вони сильні ще й тому, що вміють знаходити розв'язання в тих ситуаціях, які ми зволікаємо, повільніші. Але є одна у нас величезна перевага перед Росією чи Білорусі, нашими сусідами, тому що ці олігархи належать до різних угруповань. Путіну вдалося їх вишукувати. Равноудалення, потім інша стратегія, каналізація їх, вони перетворюються на людей, які знають межі дозволеного, Ходорковський показав, за що не можна заходити. Потім їх привчили платити більше, потім їх почали там привчати не тримати гроші за кордоном і так далі, і так далі. Довгий виховний процес. Путін вміє працювати з олігархами. І всі ЗМІ опинилися під контролем однієї політичної сили. У нас зберігається політичний і медійний плюралізм через те, що вони не поєдналися, вони ворогують між собою. І, напевно, не існує ідеальних політичних систем, не існує ідеальних політичних режимів. Коли ці пани чубляться, нам залишається простір свободи простим посполитим. І от тут, може, і непогано, що принаймні у боротьбі конкуренції олігархічних ЗМІ ми можемо щось з вами здобувати для себе. Але, звичайно, необхідні серйозні кроки для балансування впливу цих олігархів. Навіть якщо вони власники, в редакційну політику має втручатися. Ми вже експериментували з цим там, в 5-му, в 6-му роках. Певні моделі, які працюють, є. Але я би тут не вигадував велосипед. Ми можемо брати цікаві моделі, які існують в Європі. Якщо ми євроінтегруємось, давайте брати ці моделі. І я би там сильно не... Це в мене щось? Я би сильно не зволікав з цим. По-перше, робимо все одно сильне громадське телебачення, і тут BBC для нас має стати з цим осередком, чи взірцем. І далі
олігархічне, не олігархічне, будь ласка, редактор сам вирішує. Якщо доводиться вводити кримінальну відповідальність за втручання власників у діяльність ЗМІ. Я починав дуже жорсткі. Ну, посидіть. Хочете повпливати, посидіть трошки. Збагачення, як і дали, з цим буде найважче працювати. Скільки переможців буде саме в приватному секторі, переможці це в кримінальній і предприємницькій революції, то надовго гроші для нас залишаються ідеалом. Ми не унікальні в цьому. Ми живемо в числі пізнього капіталізму, і гроші як мінімум, як засіб набуває це більшої ваги. Колеги, з цим можна працювати тільки через дедалі більше залучення модерних цінностей. Зараз кажуть, що модернізація і капіталізм не йде ж. Не обов'язково. Основні цінності модернізації – це індивідуалізм і самовираження. От якщо ми беремо частині ті цінності, які модерність, сучасність пропонує вигляді самовираження, тут багато грошей вже не потрібно. Я згадую Каліфорнію як світ, де з місця штату, який концентрував собі кількість олігархів на квадратний сантиметр, сьогодні це люди, які мають досить такий середній прибуток. Люди самі перестають заробляти більше, оскільки, якщо ви надто багато уваги приділяєте капіталу і зростанню власного прибутку, ви втрачаєте час життя. Оцей гедонізм починає трошки нас рятувати. Якщо я би думав про те, щоб протиставити цим спокусам грошей, спокуси гіні, смачної їжі, малювання, розвитку, вивчення нових мов, подорожування. І це, якщо ви побачите, в Україні з'являється. Ми не відстаємо в цьому плані. Я впевнений, що з часом цінність грошей буде зменшуватись. Хоч тут ми маємо найбільші проблеми, і ця тяглість залишається. І нарешті закон про вищу освіту. Мої скроні посиділи, а я стаю чомусь радикалом. Напевно, я награвся в радикалізм в молодості. Я вважаю, що треба розпускати Академію наук. Я доктор філософських наук, можете мене цитувати. Байдуже. Революція не революція. Розпускаємо Академію наук. Це величезна потуга. Це місце, до речі, де мої колеги-філософи рятувалися від тих страшних університетів, які ми маємо. Тобто водночас з розпуском Академії наук передавати інститути в університет. Я казав про те, що ми живемо в світі, в Україні, яка структурована кількістю ячеїк ВКПБ. Не тільки. Ми ще живемо в світі капризів, колишній перший секретар КПО, потім Хрущов. Дядькові впало в душу і розділив Академію науки університету. Ще за Сталіна вони були зв'язані. Він їх розділив. Це був останній крок, необхідний для тоталітаризму. Чомусь у Сталіна на ці роки не дійшли, він мав інші засоби контролю за розумом. Тут відтворення наукових кадрів і освіта були розірвані ще. Оце був момент, коли інтелектуальна модернізація в Радянському Союзі припинилася. Ми могли існувати, лише крадучі технології ззовні. Або створюючи альтернативи до них, але ми були прив'язані до науки за межами країни. Ми не створювали нового, прориви нового не ставалися. Ми могли пожертвувати людиною і ризикувати першими послати в космос. Але ми не могли продумати технології, які б забезпечували хоча б там 10 шансів на один, що він повернеться живим. Так, коли Гагарін летів, це було 2 шанси проти одного, що повернеться. Отже, нам потрібна сильна наука, яка відбувається прямо на кафедрі. Нам потрібно відібрати право у чиновників надавати право професора і доцента. От я зараз проходжу процедуру доцентства. По ідеї, доцент – це людина, яка довела, що вміє бути якісним викладачем. От ті дві
два тижні, які я витратив власного неповторного життя. Я, це ж весна, я би, може, чимось іншим там вірші писав. Замість цього я збирав довідки ідіотські, які нічого не доводять, які принизили. Сама процедура проходження говорить: а ні, собака, ти ще пройди ось це приниження, ось це приниження. Отут вклонися, отут пограйся. В філософії науки Бурдьо це назвав обсеквію, упокорення науковця. Так, в Україні бюрократи упокорюють, корпорація Міністерства освіти упокорює науковця. Так це ваш соціалізм. Ви ж пропагуєте соціалізм. І от ви казали, цінності не можуть бути індивідуальними, вони завжди соціальні. Слухайте, ну якщо у вас не можуть цінності ідеальні, і збирайте свої довідки і доводьте іншим, що ви не верблюд. Вас щось... Ви запізно підійшли до нашої розмови, я думаю, що ми можемо поговорити далі. Отже, що і ще кроки? Знаєте, за останні 18 років... Ми з вами поговоримо. Будь ласка, питання після лекції, якщо у вас буде. 18 років мого педагогічного досвіду я бачив, як змінюється якість шкільної освіти. Люди, які приходять зі школи, інші, інакші. Важче працювати. Да? Треба для того, щоб в університетах була краща освіта вища, для того, щоб наука розвивалася, нам треба працювати зі школи. Мої батьки – шкільні вчителі. І вони, і їхні колеги щоразу розповідають, як щороку час на роботу із школярами у них зменшується, а час на звітування збільшується. Тобто, вже ці гуртки, які я, наприклад, в дитинстві відвідував масово, міг зайти, міг піти, але вони були присутні. Ми, можливо, не найкращі, особливо в селі, не найліпшої якості, але ось ця позакласна діяльність, вона прививала смак до науки, смак до дослідження, відкриття. Навіть розібрати цей годинник було ж цікаво, там, хто хлопців пам'ятає, перший клас. Але зараз немає цього гуртового руху саме через те, що навіть ентузіасти і педагоги не мають на це часу. Структура роботи педагога упорядкована і підпорядкована бюрократія. Тому подолання бюрократії для нас з вами така ж сама революційна спроба в науці, як і, власне кажучи, займання нашими дослідженнями, що в гуманістиці, що у фізиці. Дякую вам дуже, і я сподіваюся, що наступного разу наша революція буде не на барикадах, а в лабораторіях, в законодавчих лабораторіях, в фізичних лабораторіях. Дякую, і до наступного разу.